система на два насоси. Так, гідравліка. Іде на гідравлічний насос. Подача йде за бур. Пішов у нас на насос. Потім на електронну систему дозування все це йде. Так. Бак на 2000 літрів. Заправка. Камлок 2 дюйми. Швидкоз'ємний. Ось такий у нас. Зразу йде в кришку зверху. Так, у нас є особливості системи. Те, що вона на два можливих насоси. Це у нас переключено на гідравлічний насос. А це на роликовий. Роликовий зараз покажемо. Так, все це на тракторі Axion 950. Ось у нас роликовий насос. Так, потім це все йде муфта до агрегату, який ми працюємо, з яким ми будемо працювати. Швидкоз'ємно з кранами. Далі все це йде. Тут ми доробляємо ще на розподільники. І на ротаметри, на кожний ряд. У нас буде 24 ряда. І кожному ряду буде відповідати ротаметр, який буде показувати потік рідини. Далі все це буде йти з ротаметра. Прямо на секцію сівалки. Це, до речі, сівалка Хорш. Маестро. 24-рядна. Міжрядня 50 см. Так. Електроприводи. Гідравлічне довантаження секції. Пневмопровід для сухих добрив, для зерна. І ось під подачу рідких добрив. Тобто у нас все це буде йти із ротаметра сюди, на відсікач, форсунку, далі з форсунку. Так, тобто ось так воно виходить. Ось трубка. І безпосередньо насівне ложе. Швидкоз'єм.